Шановні майстри, до вашої уваги зовсім новий плиткоріз торгової марки Шиджинг. Подивіться, який красень. Він називається 3023-1200. Він походить з серії плиткорізів 3052 та 3051. Хочу зазначити, що в назвах плиткорізів Шиджинг немає ніяких пролайнів, макслайнів і прочої російської дрібідені. Просто плиткоріз Шиджинг 3023. Все. Те, що ви бачите, то запозичено від росіян, тому зверніть на це увагу. По особливостям. Ручка, бачите, на пружині, можете підсовувати плитку. Відкидається лапка для розлому. Каретка фіксується. Змінили вони шину основну.